Майже 12 кілометрів – така протяжність села Люта. Та весь цей шлях – суцільне бездоріжжя. Далі лише гори, а вже за ними Воловеччина та Перечинщина. Мальовничі краєвиди могли привабити туристів, кажуть місцеві, та через нерозвинену інфраструктуру сподіватись на те, що хтось сюди буде вкладати інвестиції, марно. Одні з проблем села Люта – це дорога. Тому що ніхто не хоче їхати в наше село із-за дороги. Ні один інвестор, як побачить ту дорогу, не хоче їхати. Хоча наше село по всім параметрам підходить до туристичних гірнолижних трас. Місцеві кажуть, погані автошляхи для села – проблема номер один. Навіть самим важко їздити, а про те, чи захочуть туристи пересуватись такими дорогами, і говорити не доводиться. Я на мотоциклі їжджу. Це не можеться вести. Як це може вести? А ну що взагалі? Колобані, не війно. Да, навіть пісня не може. Паду та й встаю. Колись з травмою, колись без травми. Люди неодноразово звертались до чиновників зі своєю проблемою. Втім, кажуть, про них, очевидно, всі забули. У нас були 9 жовтня збори сільські, на яких ми після цього депутати сільські зібрали підписи і направили одні в районну раду, одну в районну адміністрацію і Геннадію Геннадійовичу Колю, тут обласну адміністрацію, але поки ніяких здвигів, хоча б відповіді, чи буде робитися дорога, хоча тут вже зима, щоб вложили хоч кошторис на другий рік, щоб у нас дорогу робили, поки ще нічого немає. Оці краєвиди, ці полонини, би залучити краще, краще всього це було б розвивати туризм. Але для туризму це треба, в першу чергу, напевно, дороги покращити, зробити капітальний ремонт, залучати інвестиції, аби розширити культурну, спортивну, масову роботу, так як вчитель фізкультури. Втім, якщо нічого не вкладати, не варто розраховувати на віддачу, переконані тутешні. Тож, поки у віддалених селах принаймні не відновлять дороги, не звернуть увагу і інвестори. Зараз тут усі чекають на новий бюджетний рік, який, можливо, стане початком розвитку.